Військовослужбовці 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України вчаться вести розвідку з повітря. Дрон для аеророзвідки нещодавно передали американські волонтери. Вчиться користуватися дроном військовослужбовець з позивним «Янкі». Даний дрон особливий тим, що працює в тепловізійному спектрі. Враховуючи, що більшість дронів, які використовуються на передовій, вони, в принципі, мають тільки звичайну камеру і можуть працювати тільки вдень. Даний є надзвичайно рідкісною і потужною машиною, коли діло обстоїть так, що треба працювати вночі або в умовах, де за звичайної камери майже нічого не видно. Також під час навчань військовослужбовці відпрацьовують переправу через водойму. Це робить боєць окремої бригади тероборони «Клап». Таку вправу зі зброєю, в амуніції, легкій, щоправда, проходжу вперше, але це для мене знайомо, адже виріс біля гірської річки, біля Черемоша, тому це не в новин. Кожне відділення, яке безпечно переправилося на інший берег, займає там оборону прикриття, чекає, поки переправиться до кінця відділення. Згодом чекає наступного відділення, яке вже займе, стане на їхнє місце. За безпекою військовослужбовців на воді стежить боєць з позивним «Грузин». Розповідає, що ще відпрацьовують під час навчань. Це не тільки організація переправи водної перешкоди, а також висування на позиції, укріплення на позиціях, також прикривання групи, відпрацьовування. Фактично стараємося максимально наблизитись до бойових умов. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.